час концертів Taylor Swift у Сіетлі, які відбулися 22 і 23 липня у рамках аншлагового туру Ерес, було зафіксовано сейсмічну активність еквіваленту землетрусу силою 2,3 бала. За словами професорки геології Університету Західного Вашингтона Джекі Каплан, активність спричинили понад 144 тисячі відвідувачів концертів або звукова система. Про це повідомляє видання BBC. Шоу Тейлор побило попередній рекорд у Сіетлі, відомий як «Звіротрус» 2011 року. Тоді сейсмологічну активність викликали фанати американського футболу. Попри те, що різниця між грою Національної футбольної ліги і нещодавніми концертами Swift становила всього 0,3 бала, Каплан стверджує, що поштовхи були удвічі сильнішими, і це абсолютно подвоїло ефект. Відзначимо, що не одразу було зрозуміло, які саме пісні Taylor Swift викликали піки. Окрім Shake It Off, у сет-лист входили Love Story, Bad Blood і Anti-Hero. У репертуарі Swift є купа танцювальних треків, котрі стали хітами, тож фанати стрибали щодуху. Варто ще додати, це перший великий тур знаменитості за останніх 5 років. Тому зрозуміло, що так багато людей очікувало на її концерти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!